А от ранок у столиці розпочався із трагедії. На проспекті Перемоги місцевий мешканець випав з власної квартири на 12-му поверсі. Через отримані травми помер на місці. Загиблому було близько 40 років. За попередньою інформацією, на момент інциденту в квартирі нікого не було, а чоловік був у домашньому одязі. Наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі інциденту та чи було це падіння нещасним випадком.